Постійно усміхнена, життєрадісна, енергійна, а ще вродлива та мріє про 6 дітей. Каже, у батьків була велика і щаслива сім'я, тож хоче таку саму. Це моя бабушка, це мій дідусь, це моя мама. Ірина Зеленко – жінка-керівник. На її тендітних плечах ціла Вінницька обласна податкова служба. Жінка вже понад 10 років керує тисячами підлеглих, проте до кожного знаходить особливий підхід. Це мій другий дім. Для мене мої підлеглі більше як родина, і я намагаюся ставитися до них як до своєї родини. Десь треба похвалити людину, десь треба дати можливість ініціювати ті чи інші задуми, які людина, можливо, не змогла їх реалізувати по тим чи іншим причинам. На сьогодні ми відносини в колективі вибудовуємо таким чином, що я намагаюся чути кожного, навіть ревізора. У цій сфері вона єдина представниця чарівної статі. Проте досягненням це не вважає. Каже, працьовиті жінки часом навіть краще за чоловіків справляються з керівними посадами. Колеги їй у цьому не суперечать. Це руководитель з великої букви. Вона відповідальна, вона дисциплінована, вона висококваліфікована. І я вам скажу так, нам, як працівникам налогової служби, гріх жалуватися. Чому? Тому що вона вміє організувати роботу, вона трудяга, вона знає, що потрібно робити, а це немаловажно в нашій роботі. Секрет власного успіху Ірина Зеленко вбачає не в залізній суворості, а якраз у власній жіночості. Більше керуюся почуттями жіночими, як матері, як доньки, як дружини, як коханої людини у свого чоловіка. Тому для мене ця робота є, по-перше, податкова служба, вона вже започаткована як служба жіночого роду. І перш за все, мені хотілося все ж таки бути потрібною людям, потрібною державі. Мені дуже приємно, що моє керівництво все-таки доручило і довірило мені такий напрямок роботи. Торік вона повністю реорганізувала державну структуру, а нині виводить її на рівень однієї з найкращих в Україні. Обіцяє знайти діалог з підприємцями і створити комфортні умови для всіх платників податків. Юлія Курчевська, Вадим Демець, Соціальний пульс із Вінниці.